Київ, аеропорт Бориспіль. Офіційні особи та вболівальники проводжають збірну України на 29-ту Всесвітню літню універсіаду до міста Тайбей. Загалом до Тайваню відправляється 179 юнаків та дівчат, серед них і троє представників Рівненщини. Плавець Михайло Романчук нині один із найбільш перспективних спортсменів області. В активі атлета вже є золото юнацьких олімпійських ігор, бронзові медалі чемпіонату Європи та срібна чемпіонату світу. У Тайбеї студент РДГУ виступатиме на улюбленій дистанції – 1500 метрів. Не менші надії покладають на Рівненщині і на легкоатлетку Катерину Климюк. В липні цього року вона завоювала першу у своєму житті бронзу молодіжного чемпіонату Європи в естафеті 4 по 400 метрів. Тому на універсіаду відправляється у хорошому настрої. На універсіаді студентка НУВГП змагатиметься на 400-метрівці. У стрільбі з лука Рівненщину на змаганнях представлятиме Роман Гов'ядовський. У нинішньому році студент Рівненської філії університету права впевнено переміг на Універсіаді України. А ще до Тайбею у складі футбольної збірної полетів Антон Котляр. Щоправда, представляє півзахисник Вереса на Універсіаді один із вузів Кропивницького. Роман Сврида, інформаційна програма «День».